На Гуцульщині та Покутті активно відновлюють шляхи. Наразі ведуться роботи на дорозі Р-24 у межах 53-56 кілометру. Стелять верхній шар асфальту. Будівництво йде по поточному ремонту, де включається нижній шар вирівнюючий і верхній шар. Нижній шар був зроблений в кінці того року, а на цей рік залишилося 3 кілометри дороги. Ну, на даний час залишилося десь біля 500-600 метрів закінчити цей участок. За процесом пильно стежить пані Марія. Каже, доріг тут не було. За 25 років незалежності вперше бачить, аби так активно велися роботи. Із ремонтом автошляхів, каже жінка, Гуцульщину почали відвідувати туристи. Туристів більше, автобуси пустили більше, то проїхати неможливо було, бо то яма на ямі, як упадеш, уже все, то треба ремонт на перший раз, все. Зараз дуже добре. Минулого року із державного бюджету виділили 100 мільйонів гривень на ремонт дороги Золотої Підкови-Карпат. І нині вона вже майже завершена. Ще 200 мільйонів вклали у Снятинському районі на трасу Н-10. Головне завдання – привести інфраструктуру до належного рівня, каже нардеп із цього округу Юрій Соловей. Цього року ми не зупиняємося. Приблизно десь 150 мільйонів також з державного бюджету буде виділено на вирішення проблем доріг в межах Верховинського, Косівського і Снятинського району. В першу чергу це 50 мільйонів з державного бюджету від перевиконання так званий митний експеримент на дорогу Косів-Кути. Приблизно 75 мільйонів на Тюдівський участок, це Р-62, дорога Криворівня-Чернівці в межах села Тюдів, Яблунів-Делятин, 36 мільйонів є вже закладено в перевиконання від митного експерименту. Вже за кілька днів розпочнеться ремонт дороги у центрі Верховини. Це близько 12 тисяч метрів квадратних. Відтак туристи зможуть побачити самобутність Гуцульського краю, а гірські населені пункти отримують поштовх для розвитку.